Стартували вибори 2015. У місті Біла Церква будемо обирати мера, депутатів Білоцерківської міської ради та депутатів Київської обласної ради. На відміну від нинішньої міськради, ми будемо обирати 42 депутати. Голосування проводиться з 8 до 20.00. Виборець у бюлетені ставить плюс або іншу відмітку у квадраті напроти назви партії, прізвища кандидата, закріпленого за округом. Прохідний бар'єр партії – 5%. Тобто кандидат, за якого ви проголосували, стане депутатом тільки у тому випадку, якщо партія, яка його висунула, набере 5 або більше відсотків за результатами у всій Білій Церкві. Куліченко Світлана Володимирівна, голова комісії, так. Скажіть, будь ласка, чи вчасно сьогодні розпочалися вибори, чи все йде нормально? Так, вчасно майже вибори почалися. У нас все добре. Як станом от на 10-ту годину активність виборців? 160 виборців. На 10-ту годину у нас проголосувало 165 виборців. Ну, бачите, людей повно, люди йдуть. А наглядачі звідки у вас? Лігачі? Різних політичних партій. У нас є і спостерігачі. Ось, будь ласка. Спостерігачі. У нас приходили кандидати в депутати. Кандидати в депутати у нас будуть присутні при підрахунку голосів. Ну, все добре. Дільниця робить, порушень немає, всі, ну, майже так, забезпечення. Якщо не забезпечили нас ТВК, ми самі себе забезпечили, тому що це наша робота. Всі почули, спостерігачі, члени комісії, на 12-ту годину проголосовано 360 виборців. Ви вже проголосували? Так, так. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, від сьогоднішніх виборів що залежить? Що ви очікуєте від сьогоднішніх виборів? Я очікую від цих виборів, що вони будуть кращими, ніж були попередні, що люди схаменуться, що будуть голосувати правильно за те, щоб, ну, як наше життя стало кращим. А сьогодні ми обираємо місцеву владу. Скажіть, що сьогодні може зробити місцева влада? Що можна змінити у нашому місті, обираючи місцеву владу? Можна змінити дечого багато. У нас дуже багато роботи в місті. Роботи вас хвилює? А найбільше мені всього хвилює це, ну, старі люди, яким ніде, які залишилися самі, яким ніде дожити свій вік. Тобто їм треба приділити більше уваги, щоб ці забезпечення були більшими і щоб будинки для старих якихось були, щоб вони їх забезпечили. Так? Може змінять, може ні, не знаю. Я думаю, що краще, може змінять. Перш за все, мабуть, ми чекаємо миру, і якогось поліпшення в житті, соціальних услуг і нашого життя як пенсіонерів. Скажіть, будь ласка, від місцевої влади, яку ми сьогодні обираємо, що саме залежить? Що залежить? Що саме залежить, щоб вони це наше місто привели в найкраще, як то кажуть, таке, як було воно колись. Красиве, гарне, зелене, все в квітах. Дуже красиве місто було, а зараз воно занехайне, закинуте. Ви подивіться, які зупинки кругом, все поламане, все в сміттях. Цього мусору у нас, не знаю, мабуть, на весь світ хватить. Ой, багато зависить це саме для нас, пенсіонерів, щоб трошки, хоч трошки нас підтримували. Ведь ми пропрацювали 35 років, строїли це все, а зараз все розкупили, ми нічого не маємо. Це ще тут такий дурдом зробили, відправляють в один спортзал, потім в другий. І не знаю, куди пойти проголосувати. Ви в свою дільницю попали, так? Да? Обычно была тут. Меня отправили в спортзал, тут что тут. Теперь зашел опять спросить, говорят, обойди школу там, голосуй. Скажите, пожалуйста, чего ждете от сегодняшних выборов? Что, как вы считаете, от сегодняшнего выбора зависит что-то в нашем городе? Ничего не зависит. Они все хорошие до выборов. Зачем тогда идете на выборы, если считаете, что ничего не зависит? Я просто пойду проголосую против всех, типа никого не поддерживаю, всех перечеркну. Вже проголосували? Так.
Не буду питати, за кого ви голосували. Але як ви робили вибір, скажіть, будь ласка. А ми робили вибір за них. От за них і всіх інших маленьких білоцерківців. Так. Геннадій Анатольович, що для вас сьогоднішній день, для вас особисто? Для мене, в першу чергу, це день народження моєї дружини. Це перше. Так. Так, сьогодні так співпало. Ну, сьогодні білоцерківці мають зробити важливий вибір. Тому що, враховуючи ту децентралізацію, зараз саме від місцевої влади буде залежати той стан міста і як будуть справи розвиватися, чи буде робота, чи буде розбудовуватись наше місто. Тому сьогодні, на мій погляд, це надзвичайно важливий вибір, і громада має обрати в першу чергу чесну владу. Це обов'язково. Якщо так відбудеться, відповідно, далі буде і розвиток міста, і наші діти не будуть десь шукати в інших містах або за кордоном, а вони будуть залишатись тут. Тому я гадаю, що сьогодні білоцерківці зроблять гідний вибір. Мені б хотілося, щоб сьогоднішні вибори додали нам впевненості в тому, що мир на нашій землі все ж таки настане. Заради тих всіх людей, які захищають нашу батьківщину, які дозволили нам сьогодні прийняти участь, я все ж таки сподіваюся, в чесних демократичних виборах. Дякуємо. Маму, вже привітали з днем народження? Так. Так, що бажали? Щоб вона була щаслива, здорова завжди. Я голова 123-ї дільниці ГУР Ірина Володимирівна. Ірина Володимирівна, як проходить у вас вибори? Чи вчасно ви відкрилися, чи всім ви забезпечені, чи є якісь порушення? Вчасно відкрилися. Порушень офіційних нам ніхто поки що не пред'являв. Активність не дуже висока. Станом на 10-ту годину чи на 12-ту є якісь у вас? На 11.45 – 61 особа у нас. Це в відсотках приблизно скільки? Це ще немає 20%. У нас дуже маленька дільниця. Угу. А спостерігачі звідки у вас? Ось у нас спостерігачі, вони зареєстровані всі у нас з різних партій. Я так не можу вам перечислити всіх підряд. Тобто все спокійно, все нормально? Все, слава Богу. Людей немає? Ну, за активність ми не відповідаємо. Звичайно, сама перша. Не буду питати, про кого, за кого ви проголосували. Скажіть, будь ласка, чи можете ви сьогодні звернутися до тих, хто лежить зараз на дивані і вважає, що від них нічого не залежить, від їх голосів? Так, звичайно, але знаєте, якщо вони лежать на дивані, то звертайся, не звертайся, толку ніякого. Чому? Тому що ці люди не думають про майбутнє своїх рідних, своїх дітей. І те, що взагалі відбувається на сьогоднішній день, частково я їх можу зрозуміти. Вони не вірять в те, що наші вибори можуть пройти чесно. А воно в дійсності, наші вибори проходять нечесно. Тому навіть важко сказати, хто в даному випадку в кращій ситуації. Але все одно, якби прийшли всі люди, тоді в будь-якому випадку не можна було би робити ті фальсифікації, які на сьогодні заготовлені, і приміняти ті технології, які сьогодні відбуваються. Чи є якісь порушення вже зафіксовані? Звичайно, звичайно. Багато є людей, які не вписані в списки, це одне з них. Так? І коли ми ходимо зараз, знаєте, як сім кругов ада, ми ходимо по всьому місту, виясняємо, чому немає людини з припискою, немає в списках, ніхто достеменно нічого не може сказати, а суд говорить, потрібно було звертатися 2 дні назад. А 2 дні назад у людей навіть не приходили запрошення, тому вони не знали, що їх в списках немає, розумієте? І не всі могли би пройти по всім дільницям і зробити обстеження того, є вони в списках чи ні. Не всім це є такі можливості. Тому це як мінімум. А взагалі-то ми з вами побачимо завтра про всі ці фальсифікації. Авраменко Олександр Вікторович, голова комісії виборчої дільниці номер 117. Олександр Вікторович, як проходять у вас вибори? Чи вчасно ви відкрилися? Чи все? Відкрились вчасно, так. Поки що, на даний момент, по присутності, проголосувало 100
30 чоловік. А всього у вас скільки? Мала дільниця 428 чоловік. О, то це у вас добрий відсоток, що проголосувало. Скажіть, будь ласка, чи були зафіксовані якісь порушення? Поки що явних великих порушень у нас немає. Проголосували. Проголосували. Чого чекаєте від сьогоднішніх виборів? Чого-то лучше. Щоб один тур закінчилося. Кажу, щоб закінчилося в один тур. Як вважаєте, сьогоднішні вибори щось можуть змінити на краще у нашому місті? Абсолютно. Все зміниться тільки на краще. Ми надіємося, да? Увіреності нет, але ми надіємося. Я голова дільничної виборчої комісії 321-118. На нашій виборчій дільниці 2346 виборців. На першу годину проголосували 560 виборців. 42 виборці, ще три члени комісії пішли голосувати за місцем перебування. За місцем перебування у нас голосує 42 виборці. На сьогоднішній день, можна сказати, дільниця у нас відкрилася вчасно, але народу, виборців приходить дуже мало. Не знаємо, як воно буде, йдуть трошечки не впевнені в тому, важко вибирати, за кого голосувати. Немає плакатів, немає такої агітаційної мається інформації, щоб знати, за кого вибирати. А так все спокійно, все тихо. То ніяких порушень зафіксовано не було? Ні, порушень зафіксованих немає, але якось трошечки люди розочаровані в чомусь, що нема такої невпевненості, чому, що за кого йти голосувати, нічого не написано. Питають, чому нема плакатів, чому немає, щоб ми могли знати, за кого ми голосуємо. Ми зараз всі активно включилися в роботу, їздимо, контролюємо всі округи, щоб не було ніяких каруселей, щоб всі голосували так, як їм підказує серце. Думаю, що зміниться, тому що ми маємо такий складний економічний стан, немає навіть ніякого малесенького просвіту для того, щоб щось помінялося. Єдине, що можна на місцях поміняти, це тільки вибори, щоб ми набрали новий склад депутатів, які будуть працювати на громади міста. Це основна їхній обов'язок, це їхня громадська робота, це те, чим вони повинні займатися. Дбати про своїх дітей, внуків, які також є тими ж мешканцями міста, і ходять по цих вулицях, бачать, що у нас відбувається, в якому стані наша економіка місцева. Ви їздите по дільницях, скажіть, будь ласка, які результати вашого моніторингу, що все спокійно? Ми моніторинг проводять різні команди, які проводять соцопитування. Ми кандидати не маємо права, але я дивлюсь, що активність більш-менш нормальна. Скажімо, ще не пік, як правило, молодь голосує трохи пізніше, це спочатку більш таке зріле покоління ходить по дільницям. А вже під вечір, то вже починають всі ходити. Може, сьогодні ще свято водія, трохи вибиваю всіх із колії. А щодо порушень? Порушень? Ми таких явних порушень особливо не бачили. На превеликий жаль, в деяких місцях були фонди Константина Єфименка, які висіли в його академії пенсіонерів. Ми заставляли голів знімати. Це іде така перехована реклама, тому що зобов'язані всі забирати різну політичну символіку, символіку кандидата. Це золоте правило, це повинно грати чесно. І скажіть, будь ласка, чи можете ви прокоментувати, що відбувалося вчора на головній нашій територіальній виборчій комісії щодо того, що не з'явилися люди на засіданні, взагалі, що там зараз? В складі ТВК, як завжди, розділяється на певні команди. Окрім того, є якісь подання, але є приховані люди, які працюють на якогось кандидата. Зрозуміло, що коли була заміна двох одіозних лічностей, це Підложного і Удовіної, не з'явилося 9 чоловік, які лобують інтереси одного із кандидатів, який намагається пройти в перший тур, хоча це дуже-дуже така шатка позиція, навряд чи вона коли здійсниться. Це фантазії і міфи які. Тому було штучно створено, скажімо, такий саботаж. Тому не з'являлися 9 людей, і йшов шантаж команди,
Не виключено, що це було на Білоцерківському рівні, тому залишили в складі комісії тих самих людей у Довіно і Підлужного. От ми маємо результат, ми захотіли ставити на торги, саме звичайні торги, ну таке грязне дуже. Тобто зараз все нормально? Не може бути. Це ненормально, коли порушники, коли люди, які займалися фальсифікацією на протязі 10 і 14 років, зараз знову в складі комісії чи займають керівні посади. Це неправильно. Значить, це все заряджено на якісь фальсифікації. Навіщо таких людей, які мають великий досвід, скажімо, нечесні роботи, брати в комісію? Це просто ганьба і це неправильно. Ми всі дуже стурбовані. Не виключено, що на вечір сьогодні зберуться багато політичних сил, які очікують чесних виборів, і будуть контролювати різними методами. Не виключено, що це буде і майданівські методи, суддільні ТВК. Є вже, ми чуємо від різних команд, що так воно буде відбуватися. Ми не хочемо, щоб сплюндрували вибори на людей. Людина дає голос в надію на краще, а ми будемо вертати до старого. Ми цього не допустимо. Да, проголосувала. Скажіть, будь ласка, чи вірите ви в те, що після сьогоднішніх виборів що зміниться у місті? І чого, яких би змін ви хотіли? Зміниться обов'язково, але як і що, не знаю. А що вас найбільше турбує сьогодні у місті? Що б ви хотіли, щоб змінилось? Відношення до людей. І щоб кожна людина, якщо може щось зробити, щоб вона дійсно робила на краще. У нас поки на краще ніхто не робить. Це тільки гасла, моя думка. Я голова дільничної комісії номер 119, которая находится в 7-й школі. Скажіть, будь ласка, все ли у вас проходить нормально? Вовремя ли ви відкрились? Ми вовремя відкрились, слава Богу. Поэтому пока спокійно, нарушений вроде не замечено. Скільки людей проголосувало у вас на, ну, состоянием там на час дня? Около 500. Я думаю, это, конечно, мало. А всего сколько у вас избирателей? 2342 человека. Вот уже полдня прошло. Надеемся, что, может быть, сейчас будет как раз. Скажите, пожалуйста, не жалуются люди на то, что совершенно нет наглядной агитации, нет портретов кандидатов? Ну, знаете, я бы так не сказала. В общем-то, ориентируются все. Да. Там даже это довольно-таки мало ее, но ничего, ориентируются, спрашивают, ничего, вроде бы никаких нет вопросов. Ну, якщо люди правильно проголосують, то зміниться. А чого чекаєте? Яких змін чекаєте? Ну, щоб було все краще. Що саме? Ви особисто? Що вас не влаштовує в місті? Що не влаштовує корупція? В медицині, міліції, в судах, скрізь. Оце саме страшне в нас. І це залежить від місцевої влади, як ви вважаєте, від вибору сьогоднішнього нашого? Від місцевої залежить, і від обласної, і від всіх. Надія є, трошки є надія, що може щось чуть-чуть зміниться. А саме на що надія? Що хочете змінити у нашому місті? У нас і так мир? Ні, у місті. Ну, ми сьогодні місцеві вибори. Ну, у місті хочу, щоб, як вам сказати, щоб була стабільність якась, щоб соціальні виплати і всіх людей, які зарплати, щоб прожиточний мінімум був у людей трохи краще, і щоб люди краще жили. Бо мінімальна зарплата, що прожити зараз, дуже важко з такими цінами. Якщо пройде той, хто, за кого я проголосувала, я надію, що зміниться що-небудь. А чого ви чекаєте? Чого саме ви хочете, щоб у місті змінилося? Більше всього правди хочеться. Правди. Чесності якоїсь. Менше воровства. Менше царських хатинок, щоб будувалося непосильним трудом на зарплату. От і все.